8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено минулої доби на передовій. 5 разів бойовики порушили режим припинення вогню. Ворог атакував армійців із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної, стрілецької, снайперської зброї. Під обстрілами опинилися околиці Водяного, Гнутового і Павлополя. Українські вояки відкрили стримувальний вогонь у відповідь. Втрати супротивника уточнює розвідка. На Тернопільщині правоохоронці прикрили наркобізнес. Операцію оперативники готували майже рік. Вилучили психотропів на 500 000 гривень. Організував картель 33-річний місцевий житель разом із 4 спільниками. За даними слідства, усі вони заробляли збутом наркотиків. Продавали їх просто на вулиці з машин. Пропонували одразу кілька видів. Ціна коливалася. Були у торгівців і постійні оптові покупці. Було проведено ряд обшуків, в ході яких у мешканців міста Тернополя було вилучено ряд наркотичних та психотропних речовин. Двоє осіб затримані, на даний час їм обрано запобіжні заходи, знаходяться під вартою. А в Києві викрили шахраїв, які ошукали людей майже на 5 мільйонів гривень. Крутії протягом 3 років начебто надавали послуги із працевлаштування за кордоном. Так виманили кошти щонайменше в 400 громадян. Отримавши завдатки, аферисти змінювали адресу офісу. Правоохоронці провели 7 обшуків, вилучили 18,5 тисяч доларів, 9 тисяч євро, понад 130 тисяч гривень. 5 осіб затримано, їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. У Запоріжжі напередодні ввечері шукали вибухівку. До поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування 30 об'єктів. Правоохоронці все перевірили, втім людей не евакуйовували. У Львові теж повідомили про замінування кількох вишів. Навчальний процес зупинили. Христина Гашенко продовжить тему. Головний корпус Львівського національного університету. На дверях папірець із написом «Зачинено». Перед будівлею пожежна машина, поліція. Сказали, що у зв'язку з замінуванням навчального закладу попросили усіх вийти за межі університету. І ось чекаємо, поки що жодних повідомлень. Повідомлення про замінування вищого навчального закладу надійшло на електронну пошту канцелярії університету. У тексті відправник зазначив, вибух може статися протягом 24 годин. Дуже складно перевірити на наявність вибухових пристроїв, тому що корпус дійсно великий, дуже багато аудиторій, дуже багато кабінетів, плюс підвальні приміщення і дах. Богдана Ровенчак мала скласти 2 заліки. Це жахливо. Взагалі є думка, що це провокації, що таке буде відбуватися часто. Попросили всіх вийти на вулицю і у Національній академії сухопутних військ. Тут також отримали листа про замінування будівлі. Були посилені пости, місця несення служби всіма військовослужбовцями. Ситуація під контролем. Подібні електронні повідомлення отримали ще університет безпеки і життєдіяльності та 2 торговельні центри. У всіх текст майже однаковий. Повідомлення пишеться, що заберіть війська з Донбасу, тоді ми так якби перестанемо мінувати, а на даний момент заміновано приміщення там такої-то установи, і вибух відбудеться там через довбочку. Листи можуть надходити з окупованих територій, вважають експерти, та це не єдина версія. Я не відкидую хуліганські дії якогось неадекватного чи непритомного студента або групи студентів. І третій варіант, він теж мені здається цілком правдоподібний, це момент на списання бюджетних коштів. Повідомлення про замінування і цього разу не підтвердилися. Після декількох годин обшуків приміщень правоохоронці вибухівки, на щастя, не знайшли. Не виявили правоохоронці й автора повідомлень. Якщо ж винуватця все-таки знайдуть, злочинцю загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. У Чернівцях місцеві жителі напередодні перекрили об'їзну вулицю. Кажуть, її не ремонтували десятиліттями, хоча саме ця дорога сполучає кілька районів міста. Чи почули людей? Наші журналісти розкажуть. Запчастини, гвинти і гальмівні диски. Таку інсталяцію посеред дороги встановили чернівчани, які мешкають на вулиці Хотинській.
допекло і досить серйозно. Транспорт ламається. Особисто у мене за рік я поміняв третій комплект опорних подушок, хоча ця запчастина не повинна так швидко виходити з ладу. Дорогу перекрили від самого ранку. Люди кажуть, їздити цією вулицею вже просто неможливо, а саме вона сполучає різні райони міста. Підтримують протестувальників і водії громадського транспорту. То, що вони закрили три ями, 20 лишили, а ці всі трещини через дві неділі знову ями по коліна. Обурені автомобілісти ходять зеброю. Поліція скеровує транспорт в об'їзд. До активістів приїхали чиновники. За минулий рік 450 протоколів складено, це патрульною поліцією. І вже в цьому до 200 протоколів щодо стану вулиці Хотинської, в тому числі, і усунення тих недоліків. У службі автодоріг підтверджують, п'ятикілометрову вулицю не ремонтували ще з радянських часів. Утім, лагодити мають не вони, а міська влада. Бо Хотинська, хоч і вважається міжнародною, однак перебуває на балансі міста. Ця дорога не знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. Я не маю права фінансувати ці ремонтні роботи цих доріг. Комунальники підрахували, що відновити дорогу потрібно майже 200 мільйонів гривень. А таких грошей у бюджеті немає. В цьому році у нас на капітальний ремонт доріг втричі виділено коштів в бюджеті, ніж попередні роки, а це 144 мільйони. Тобто це фактично весь бюджет, який передбачений капітальний ремонт доріг, потрібно спрямувати тільки на одну вулицю. У департаменті пообіцяли знайти кошти бодай на проектно-кошторисну документацію. Ще 3 мільйони гривень готова виділити обласна адміністрація. За них планують підлатати вулицю. Та активісти проти ямкового ремонту і вимагають просити гроші в столиці. Це чиновникам дали рівно місяць. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Потужні зливи з градом затопили болгарську Варну. Раптові рясні дощі перетворили вулиці курортного міста на брудні річки. Подекуди вода накривала капоти машин. Повідомлень про потерпілих та руйнування не надходило. Але ситуація налякала містян. 5 років тому, у червні, раптова повінь наробила чимало лиха у Варні. Жертвами потопу тоді стали 12 людей. Анархісти закидали грецький парламент камінням та пляшками з фарбою. Кількадесят молодиків угруповання «Рубікон» атакували будівлю і утекли. Поліції вдалося затримати одного з хуліганів. Акцію радикали провели на підтримку засудженого до довічного ув'язнення ватажка терористичної організації 17 листопада Димитріса Куфодинаса. З 2 травня він голодує на знак протесту через порушення своїх прав. Тереза Мей оприлюднила нові компромісні пропозиції, які внесуть в угоду про Брекзит. Зокрема, додадуть гарантії щодо захисту прав британських працівників. Також у документі пропишуть зобов'язання для уряду вирішити ірландське питання. І не змінювати екологічну політику. На розгляд парламенту оновлений варіант угоди винесуть у червні. Нагадаю, раніше британські парламентарі тричі відхиляли умови Брекзиту, запропоновані прем'єркою. Я вже багато разів висловлювала свою позицію. Ми повинні діяти відповідно до результатів першого референдуму, а не влаштовувати ще один. Але я визнаю щире прагнення багатьох членів Палати громад провести повторне волевиявлення. Тому уряд внесе до угоди про вихід з ЄС положення про необхідність голосування з приводу повторного референдуму. Воно має відбутися до ратифікації нової угоди. Будинок догори дригом з'явився в англійському містечку Брайтон. Тамтешні жителі навчилися ходити по стелі і вже змагаються у креативі. Що цього вийшло? Давайте подивимося. На набережній Брайтона можна відчути життя навпаки. Це наче паралельний всесвіт. Дах – це підлога, а щоб спуститися у підвал, треба піднятися вгору. Ми хотіли, щоб будинок якомога більше нагадував справжній, а фото викликало відчуття, ніби ви зайшли до когось у гості. Насправді меблі та предмети інтер'єру примонтовані до стелі. Усе заради креативних світлин. Ми зробимо безліч божевільних фотографій і викладемо їх у соцмережі. Можна взяти дитину на плечі так, щоб вона дотягнулася до меблів. Це має бути весело. Відвідувачі себе у творчості не обмежують. За перші дні після відкриття на сторінці атракціону у Фейсбуці десятки чудернацьких фотографій. За найкращі знімки власники обіцяють призи. Приходити закликають усією родиною. Схожі будинки вже встановили в 3 інших британських містах. Та місцеві запевняють, Брайтон – найкраща локація. Така інсталяція якраз у стилі Брайтона. Ми тут трохи не такі, як усі.
Власники будинку планують прикрашати перевернуту оселю на свята і згодом додавати нові меблі та деталі. Щоб пройтися стелею, в такому будинку доведеться викласти щонайменше 4 фунти, а це трохи більш, ніж 130 гривень. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Шестеро дітей, 4 дівчинки і 2 хлопчики народила жителька польського Кракова. На 29-му тижні вагітності їй зробили дочасний кесарів розтин. Малята народилися здоровими, вага кожного близько кілограма, їх помістили в інкубатори. В історії Польщі таке трапилося вперше. Ймовірність народження 6 немовлят одразу – 1 випадок на 5 мільярдів. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.